Змушені із прикрістю визнати, інформація була неправдивою. Днями одне із волинських інтернет-видань спростувало інформацію про серію статей, які минулого року активно поширювалися на їхньому сайті. Йдеться про товариство із обмеженою відповідальністю «Волинхімконтроль», у яких в період карантину Луцька міська рада закупляла дезінфікуючі засоби. Саме про їх начебто сумнівну якість і йшлося у вище згаданих публікаціях. Подробиці цього конфлікту – далі. Ще у самий розпал пандемії коронавірусу Луцька міська рада закупила 10 тисяч одиниць антисептиків. Їх розповсюдили між тими установами міста, де ризик підхопити хворобу був найвищий. Екс-заступник Луцького міського голови Костянтин Петрочук пригадує, тоді фірма «Волинхімконтроль» першими відгукнулись допомогти міськраді якнайшвидше і якнайвигідніше придбати дезінфектори. Планували по закінченню цієї партії придбати іще. Утім, ці наміри їм реалізувати не вдалося. І от була публікація «Волин-24», потім її поширювали інші і канали, і ЗМІ, але посилаючись на цю публікацію про те, що десь невідомо, що за фірма, невідомо, як виготовляються, невідомо, де знаходяться і так далі. Після чого були і, скажімо так, слідчі певні дії і в міській раді, і в інших структурах, і другу партію, яку ми закупили, теж по слідчих діях, зараз навіть, до речі, не знаю, у нас в міській раді воно залишилося на відповідальному зберіганні. Так ми другу партію не змогли поширити. Вочевидь, цим дезінфікуючим засобом дуже зацікавились у інтернет-виданні «Волинь-24», адже випустили цілу серію публікацій. У них видання стверджувало, що ці дезінфектори неякісні, начебто вони є неефективними та навіть здатні викликати алергічну реакцію. Йдеться про речовину ДАН номер 2, яку активно розроблювали у товаристві з обмеженою відповідальністю «Волинхімконтроль». Саме її, як дезінфікуючий засіб, Луцька міська рада закупила як для обробки під'їздів міста, так і для використання у якості кишенькових антисептиків. Ці статті з'являлися, як я вже сказав, періодично. Вони містили негативну інформацію, яка подавалась однобоко з цією метою, аби сформувати у потенційного читача негативне відношення як до самого товариства, до його репутації, так і до того дезінфікуючого засобу, який ним виготовлявся, до препарату ДАН-2. У «Волинхімконтролі» вимагали, аби інтернет-видання спростувало необґрунтовану інформацію. Утім, цього не сталося. Тож фірмі довелось звертатись до суду. Ми просили спростувати поширену недостовірну інформацію. І для того, аби це не виглядало, ніби як хтось має намір за рахунок такого позову збагатитися або покращити економічне становище, ми просили стягнути моральну шкоду в розмірі 1 гривні. Оскільки товариство «Волинхімконтроль» має усі необхідні підтверджуючі документи, тобто це і висновок санітарно-епідеміологічної експертизи, і відповідні протоколи досліджень, які підтверджують концентрацію діючої речовини у цих засобах. Тобто усі документи, які в мене на даний момент присутні зі мною, з якими можна ознайомитися, підтверджують, що то «Волинхімконтроль» здійснювало свою діяльність законно, згідно з вимогами, які існували на той час стосовно виробництва і стосовно продажу дезінфікуючих засобів. Святослав Тус каже, через дані публікації компанія зазнала як репутаційної, так і економічної шкоди. Те ж саме стосується і представників Луцької міської ради, які у той час були при владі. Екс-заступник Луцького міського голови Костянтин Петрочук переконаний, поширювати неправдиву інформацію комусь було вигідно. Я вважаю, що все-таки це було зроблено в період, коли вже були оголошені і була відома дата виборів, і по суті, ще неофіційно, але передвиборчий процес почався, і от таким чином негідні вчинки зроблено відносно Луцької міської ради, керівництва на той час, і відповідно фірми, яка поставляла ці антисептики. Міська рада теж була звинувачена в тому, що закуплялися неякісний антисептик. Повинна бути, якби, її ім'я відбілене, і, скажімо так, і фірма, і міська рада визнана таким, який закупили цей антисептик для необхідності і по суті, за найнижчими цінами. І ось майже через рік у «Волинхімконтролі» врешті дочекались вибачень. Змушені із прикрістю визнати, що деяка інформація у згаданих статтях не була підтверджена фактами, а отже могла не відповідати дійсності і шкодити діловій репутації ТОВ «Волинхімконтроль». Чи компенсує він повністю понесені збитки для товариства? Напевно, що ні, тому що репутаційна шкода, вона її важко оцінити в якомусь грошовому вигляді, так, для того, аби повністю відновити те становище, яке існувало до цього.
Утім, на цьому у Волиньхімконтролі зупинятись не планують, адже в результаті публікації інформаційного видання поширили і інші обласні засоби масової інформації. Святослав Тус каже, нині готують чергові листи з вимогами спростування інформації і у ті агенції, які допомогли розповсюдити неперевірену інформацію. Катерина Возняк, Дмитро Кудик для новин на часі.